Гол українця за молодіжну команду в Англії. Чим Артем Довбек вразив колишню зірку серії А? Реакція дебютантів збірної України на виклик від Сергія Реброва. Екс-хавбек збірної України поклав гол туру в європейському чемпіонаті. А також скандал за участю проблемного таланта «Динамо» Києва. Та на які слабкі місця зірки збірної України вказав тренер європейського клубу. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому у розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду! Перша гучна відставка може статися цього тижня в АПЛ. Офіс Манчестер Юнайтед скликає термінову нараду з питання потенційного звільнення Еріка Тенхага. На цих вихідних представників клубу помітили за вечерю з Томасом Тухелем, якого розглядають як головного кандидата на зміну голландця. Після 7 турів диявали йдуть 14-ми в чемпіонаті. В Лізі Європи були важкі нічиї з Твенте та Порту. Хоча грошей за останні 2 роки витрачено в Манчестері було чимало. Який жах коїться в мадридському Реалі? Дані Карвахаль став вже 4-м гравцем клубу за останній рік, який отримав надважку травму розрив хрестів. Раніше це трапилося з Куртуа, Алабою та Мілітао. Сезон для іспанського ветерана можна вважати завершеним. І як тут не згадати той факт, що влітку вершкові відмовились від підсилення на цій позиції. Хоча деякі з їх скаутів прямо вказували на те, що саме тут можуть бути проблеми. Гарну оцінку своїй грі Віталій отримав Артем Довбек. Ось що сказав про українця триразовий кращий бомбардир серії А Роберто Пруцо. Серед нових гравців Роми є той, хто справив на мене найбільше враження. Це Артем Довбек. Він демонструє значний прогрес, хоч і сильно відставав, коли приїхав. Довбек, скажімо так, акліматизується та адаптується. І поки є єдиним з нових гравців, хто дає позитивні сигнали. Цитує Пруцо видання TMV. Ну а тим часом Артем відзначився своїм черговим голом за Рому. Цього разу від лівої ноги українця постраждала Монца. Але, на жаль, це знову не принесло вовкам перемогу. Результативна нічия 1-1 і 9-те місце в чемпіонаті. Хоча був шанс піднятися у зону Єврокубків. Тренер Олімпіакоса вказав на слабкі сторони Романа Ярмчука. Зі слів джерел наставника дратує той факт, що українець не може забити в простих моментах навіть на тренуваннях. А ще на його думку, Роман занадто часто потрапляє в офсайд. Наразі Ярмчук має роль гравця запаса. Якщо не змінить ситуацію до зими, то ризикує залишитися з цим статусом у Греції надовго. Михайло Мудрик провів свій ювілейний 50-й матч в АПЛ. На жаль, більшість з них, як і цього разу, лише після виходів на заміну. Зараз українця випустили і взагалі на 90-й хвилині, тому тут говорити нема про що. Ну а Зінченко, Миколенко, Циганков та Маліновський продовжують відновлюватись. Тому поки що вікенди в Європі проходять без активної участі українців. Назарій Русин відзначився голом в матчі молодіжної команди Сандерленду. На жаль, в першій команді у українця в цьому сезоні все не так позитивно. Лише 60 хвилин за 9 турів чемпіонату та 0 результативних дій. Черговий ефектний гол в Польщі забив Владислав Кочергін. А його клуб знову переміг і піднявся на другу сходинку. Перед полем карним Кочергін! Але стріл! І вже все відомо. Раков цей матч виграв. Не покинув поле без результативної дії в Польщі і Максим Хлань, який віддав гольову на партнера. Але це все одно не врятувало його Лехію від поразки, яка продовжує боротися за збереження прописки в еліті. Гості в кінці проводять 1-0.
Лише на минулих вихідних Самба Діало показав своїм голом після сольного проходу, за що йому видавали в Динамо велетенські аванси. А вже цього тижня й нагадав, чому саме кияни віддали його в оренду. Сенегалець влаштував погром в підтрибунці вже на 5-й хвилині матчу після того, як отримав пряму червону за грубий підкат на супернику. Повідомляється, що гравця довелося вгамовувати партнерам по команді. Про складний характер Діало говорили ще й в Динамо. Представники біло-синіх саме цей аспект виділяли в ньому як ключовий бар'єр, що заважає йому розкритися. Міжнародний центр спортивних досліджень включив Судакова в десятку кращих атакувальних півзахисників світу до 23 років. Українець опинився на 9-му місці. На першому зірка Челсі Кол Палмер. Другий – талант Ювентуса Кенан Ілдіс. Замкнув трійку кращих Кендрі Паес. А ще в Британії написали, що помітили скаутів Ліверпуля та Манчестер Сіті за переглядом Судакова. Щоправда, дивляться за українцем такі клуби виключно в матчах Єврокубків та збірної України. А там останнім часом у команд Георгія результати не найкращі. Матчі проти Грузії та Чехії можуть стати чимось новим для вболівальників збірної України. Стільки пошкоджень, як зараз, в нашій команді не було вже давно. Чергові травми виявлено у Володимира Брашка, Олександра Піхальонка та Андрія Ярмоленка. Андрій Лунін підхопив вірусну інфекцію. Ребро вже викликав на їх місця досвідченого Бояльського та дебютантів Олександра Назаренка та Івана Калюжного. Останній з яких і взагалі може одразу залетіти в основу з огляду на пошкодження Тараса Степаненка. Перший матч відбудеться вже за декілька днів 11 жовтня. І хоч список травмованих дійсно шалений, але в реальності впевнений, що стартова одинадцятка на першу гру виглядатиме майже звично. Ну, можливо, за виключенням 2-3 позицій. І то, вірогідно, це будуть гравці типу Зубкова та Михайліченка, які і так викликаються і тренуються в збірні вже давно, що навряд чи може нести серйозний вплив на структуру гри. Скоріше навпаки, це повинно стати гарним шансом і додатковою мотивацією для тих футболістів, які отримують свій шанс. Тому відповідальності за результат такі кадрові втрати знімати не можуть. І мені зателефонували, сказали, що Дніпро відміняється, їде в збірну. Мене навіть телефон з рук випав. Тому я дуже такий зараз схвильований, але дуже щасливий. Коли мені подзвонили зі збірної, я після слів, що мене довикликають до збірної, я був схвильований, але це моя мрія була. Я працював, намагався робити все, що від мене залежить на футбольному полі, щоб потрапити сюди. І дякую, що так склалося, що мене довикликали. Я дуже радий цьому. Під минулим відео правильною відповіддю на заданий ребус був Тарас Степаненко. Це саме той виконавець, який пройшов через запорізький Металург, встиг пограти на Донбас-арені і мав конфлікт з ультрас Динамо Києва. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.